Росіяни атакували західні та центральні регіони України крилатими ракетами та шахедами на Великдень за григоріанським календарем. Відомо, що на Львівщині є влучання у стрию. За словами начальника львівської ОВА Максима Козицького, ракети били в той самий об'єкт критичної інфраструктури, який був ціллю ворога під час атак 24 та 29 березня. У Міністерстві енергетики повідомляють, що на заході України ворог вкотре атакував один з газових об'єктів. Внаслідок влучання там спалахнула пожежа. Також зруйнована адмінбудівля. Зараз рятувальники розбирають завали. Вже відомо про одного загиблого. Однак, за словами Максима Козицького, там ще можуть бути люди. Як повідомили повітряні сили, сьогодні росіяни атакували Україну 14 крилатими ракетами Х-101, Х-555 та 11 ударними БПЛА «Шахет», а також балістичною ракетою «Іскандер-М» та керованою авіаційною ракетою Х-59. Силам ППО вдалося збити 9 крилатих ракет та 9 шахедів.